Кам'янський осередок партії «За майбутнє» презентував команду кандидатів до місцевих рад всіх рівнів. Зі сцени було оголошено плани дій та програми партійних осередків, серед яких велике значення має програма відновлення житлово-комунального господарства та ремонту житлового фонду. Мій принцип – нет никаких бюджетних денег, є деньги налогоплательщиков, і кожна копійка із городської казни должна бути потрачена исключительно на пользу жителів міста. Захищати інтереси підприємців разом з політичною силою «За майбутнє» налаштована Аліна Шеремет, підприємиця, кандидат у депутати Кам'янської міськради. Чому наш город в розрухі? Чому у нашого населення не вистачає средств для существування? Вот вам мой ответ. Потому что не та власть у нашего города. Нет той достойной команды, которая бы защищала интересы нашего города. Я нашла свою команду. Это партия «За майбутнє». Партія професіоналів, партія молодих і перспективних кандидатів. Мене немало важливо інтересує, що партія «За майбутнє» представляє інтереси малого і середнього бізнесу. У Кам'янській команді «За майбутнє» потужне жіноче крило, сповнене рішучості та бажання працювати. Кандидатка у депутати міської ради Марина Кравченко розповіла про проєкт створення Центру допомоги жінкам, що опинилися у тяжкій життєвій ситуації. Я знаю очень много семей, там, где девочки действительно страдают, мучаются, и у них нет никакой поддержки. Они терпят, потому что они знают, что никто не поможет, у них нет варианта вообще. Команда «За майбутнє» складається з трьох поколінь. Із найдосвідченіших працівників, які мають величезний досвід керівництва, і молодь, яка енергійна сьогодні, яка володіє всіма прийомами сучасного світу. Ми побачили, що це професіонали, люди діла. Це не новые лица. Новые лица не сработали, к сожалению. И мы понимаем, что страной должны управлять профессионалы, люди дела. Генеральний директор «Дніпроазот» Сергій Сидоров, що балотується до Кам'янської міськради, закликав жителів відповідально поставитись до голосування. Не продайте свою маленьку родину і не дайте воспользоваться вашим вибором.